Je tu ďalší diel série Ukrajinský zjetín. Venujem sa tu popisu koničkov. Šach a literatúra. Šachy i literatúra. Futbol i basketbol. Futbol. Futbol. A basketbol. I basketbol. Medveď má rád med. Ведмідь любить мед. Я люблю грати на піаніно. Рад грам на піано. Грати на банджо. Грати на бенджо. Грати на банджо. Банджо і піаніно. Банджо а піано. Моїм конішком є шах. Моє. Хобі. Шахи. Теніс – мій спорт. Теніс – мій спорт. Я люблю грати у шахи. Рад грам шах. Я люблю грати у шахи. Вони люблять баскетбол. Вони мають раді баскетбол. Я люблю грати у теніс. Рад грам теніс. Я люблю грати у теніс. Я люблю грати у баскетбол. Рад грам баскетбол. Он ма рад теніс. Він любить теніс. Як грати на піаніно? Ако грати на клавір. Він любить грати на банджо. Он рад гра на бенджо. Він любить грати на банджо. Мама рад футбол. Я люблю футбол. Грати футбол. Грати у футбол. Перфектно.